Сьогодні телеканалу «Миколаїв» виповнюється 22 роки. Годі говорити, скільки всього пережило за цей час наше телебачення. Інформаційні, творчі, дитячі, розважальні, історичні телепередачі. Калейдоскоп подій завжди був на ваших екранах, а журналісти каналу постійно на стражі найактуальніших подій. У 1993 році Верховна Рада України ухвалила закон про телебачення і радіомовлення. Це й був перший крок у наведенні ефірного порядку. Телеканал «Миколаїв» став повноцінним представником ЗМІ у місті та області. За цей час з екрану телевізора виступали кращі диктори нашого міста. Робота одразу почалася така проста, щоденна, цікава. Ми все время искали каких-то нових тем, нових форм, але головне, ми старались працювати завжди для зрителя. Зараз очільником телеканалу є Ярослав Індиков, журналіст з великої літери. Справжній керівник, який працює злагоджено з усім колективом. Сьогодні Миколаївська телерадіокомпанія переживає новий період свого тернистого і одночасно насиченого життя. Закінчення цього періоду означає народження чогось нового і, зрештою, прекрасного. Тому я впевнений, що цей день народження – це початок нашого нового циклу, нашого нового життєвого циклу, нашого нового творчого циклу. Зміни на краще вже незабаром чекають на телеканал «Миколаїв». І ми продовжимо радувати нашого глядача тільки свіжою та достовірною інформацією. З нами не буває ані нудно, ані безкорисно, ані так, як усіх. З нами завжди цікаво, з нами завжди інформативно, і ми справді варті того, щоб нас дивилися.